Ты падла проти того? Не трогай! Сука ты! Нормально, выходи! Я бы написал у церкву! Яка ти жертва не написав, гарно? Ну, хватит! Що, хватит, хоч поститься, звернення у церкви, помниш, звернення брехливе, до тебе звернувся мене! Мене не звертався! За розкладання перечинських грішів, великого... До машини війшов! Артошевце, бля, Артошевце, як ви маєте право таке покупати? Якого Артошевце? Та я чого? Забирайте його постріжці, забирайте він це нахуй! Простуйте на керівці! Держати ху, блядь! Давайте забирайте його! Наші люди! Це жінка розкрила. Та він до крові, ось їх бив. Дивіться, два. Удар кулаком. Барна? Барна. Я бачу, дивіться, що зорко, кров іде. Ой, мама моя родна. Треба викликати поліцію і документуватися, звичайно. Хлопці, знімайте мені барну. Він втік. Він через балончиком пшикає на людей. Получается, я воду принесла. Остався інцидент, як вас звати? Алла,